А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не згадати у вечірньому випуску програми «Час» 23 червня. Від великої води потерпає селище Ясіня. На кадрах, які потрапили у мережу, видно, наскільки зріс рівень води в Чорній Тисі, яка впадає в Тису. Ситуація критична. Річка близька до виходу з берегів та може затопити прилеглі території вже найближчим часом. Зафіксовано вже 70 підтоплень дворогосподарств та підвальних приміщень, зокрема, це селище міського типу Ясіня та сам районний центр Рахівського району. На всіх місцях працюють рятувальники, вони здійснюють відкачку води. Окрім того, відбулись переливи через автошляхи місцевого значення у 4 населених пунктах Рахівського району. Це саме Ясіня, Костелівка, Білин та Кваси. Тут рух автотранспорту призупинено, тож поки перелив не зійде самопливом, рухатися автівкам там не дозволено. За прогнозами басейнового управління водних ресурсів річки Тиса наразі знаходяться річки на другому ступені захисту, тобто третього вони ще не дійшли. Ситуація не критична, вона стабільна. На всіх місцях працюють, окрім рятувальників і поліцейських, а також органи державної влади. У зв'язку з несприятливими погодними умовами транспортне з'єднання між Закарпаттям та Івано-Франківськом втрачене. Через розлиття річки в межах сіл Татарів та Миколичин автошлях Н-09 сполучення Мукач-Ворогатин став непроїзним. Люди діляться кадрами в соцмережах. Обмежено рух з двох боків Ясіня, обмежено рух поліції у Богдані і обмежується відповідно і знизу у Костелівки. Для чого робиться? Щоб не допустити транспорт, який може, не знаючи, не розуміючи, попасти у балки води, наробити проблем собі, життя, здоров'я, безпека. Плюс в Мукачеві пусті і по дорозі Мукачев-Рогатин патрульна поліція зараз із превентивною напрямком зупиняють автомобілі і намагаються скерувати всі ці автомобілі. Є питання по закриттю центрального моста у Рахові. Поки що рух контролюється і ситуація знаходиться під постійним контролем, оскільки там лишається буквально 30-40 см до критичної відмітки, коли треба місто однозначно перекривати. На сьогодні там стоїть обмежено рух вантажного транспорту, поки що пускають пішоходів, що пускають легковий. Ну, але не виключно, що буде зараз перекритий він також. Тим часом сусідні із Закарпаттям регіони потерпають від потужного паводку. У зв'язку з негодою в Івано-Франківській та Чернівецькій областях введені надзвичайні заходи безпеки. До ліквідації наслідків стихії залучені сотні рятувальників та поліцейських. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. За словами голови МВС Арсена Авакова, станом на 19:00 фіксуються підтоплення в 9 районах. В епіцентрі негоди опинилися 31 житловий будинок і 37 господарств. Задіяно 123 поліцейських та 120 рятувальників, а також 62 одиниці службової техніки. Поліцейські та рятувальники заходять до кожного будинку та перевіряють, чи не залишилися там у небезпеці люди або домашні тварини. Допомагають місцевій владі доставляти продукти першої необхідності, повідомив Аваков.